Сьогодні о 5 годині 40 хвилин у селі Білобожниця Чортківського району водій автобуса «Еталон» не впорався з керуванням і здійснив наїзд на чоловіка 1940 року народження. Травмованого із закритою черепно-мозковою травмою і струсом головного мозку госпіталізували до Чортківської районної лікарні. Повідомив оперативний черговий Центру цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Іськів. Сьогодні пластуни почнуть роздавати Вифлеємський вогонь. Про це нам повідомила голова Тернопільської округи молодіжної організації «Пласт» Оксана Шамрик. Зазначу, Вифлеємський вогонь миру та добра українські скаути-пластуни отримали 15 грудня в австрійському місті Лінц і привезли до Києва, звідки поширять світло по усій Україні. Говорить координатор передачі Вифлеємського вогню у Тернополі Оксана Симонець. Уже в 20-те тернопільські пластуни будуть поширювати Вифлеємський вогонь миру по домівках, церквах, установах, школах. На запалені ялинки пластуни передадуть громаді міста Вифлеємський вогонь. В неділю вогонь передадуть церквам Тернополя, а далі вже буде по сиротинцях, по установах, по партнерах, до депутатів також ми принесемо вогонь миру. На Тернопільщині його будуть передавати аж до різдвяних свят, до Святої Вечері, щоб кожна домівка змогла запалити цей вогонь миру на Святу Вечерю. Зазначу, передріздвяну традицію розповсюджувати Вифлеємський вогонь миру започаткували у 1986 році в Австрії. У 1996 традиція завдяки пластунам з'явилась і у нас. Сьогодні о 16-й годині учасники акції «Миколай про тебе не забуде» розноситимуть подарунки для дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей, дітей-сиріт та напівсиріт, повідомила координатор акції Ірина Середюк. За її словами, подарунки отримають близько 2000 дітей. Сьогодні у нас зібрані усі складники подаруночки, все готове для того, щоб сьогодні ввечері усі помічники Святого Миколая дійшли до потребуючих діток та принесли їм подаруночки. Загальний пакет подарунка, куди буде входити іграшка для дитини, солодощі, канцтовари, засоби особистої гігієни та мандаринки. Початок акції сьогодні о 16-й годині. Всіх запрошуємо на фабрику допомогти Святому Миколаєві прийти до кожної дитинки, потребуючої міста Тернополя. Дітей у нас близько 1800 чоловік, тому роботи дуже багато, запрошуємо усіх. Зазначу, 22 листопада волонтери розпочали збір коштів, іграшок, канцелярського приладдя та засобів особистої гігієни для подарунків дітям. Також у закладах громадського харчування, магазинах, торгових центрах розмістили скриньки для пожертв коштів, за які закупили необхідні речі до пакунків від Святого Миколая. Організовує таку акцію 14-й рік поспіль у Тернополі Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви. За словами голови комісії у справах молоді архієпархії Ореста Павлінського, до акції можуть долучитись також сім'ї, які хочуть особисто вручити подарунки дітям. У рамках 3-го всеукраїнського форуму «Кінохвиля» від сьогодні о 12-й годині розпочнеться кастинг до ігрового фільму Поліни Горобець «Течія». Зйомки короткометражної стрічки за підтримки Тернопільської кінокомісії відбуватимуться в Тернополі вже з 24 грудня, повідомила співорганізатор всеукраїнського кінофоруму «Кінохвиля» Наталія Турчин. У мене все. Більше новин дізнаєтесь уже о 8-й годині.